Участь у змаганнях брали діти з обмеженими фізичними можливостями із Тячева та району. Перед власне змаганнями для усіх глядачів та вболівальників виступали творчі колективи. Співали, танцювали та виконували різні композиції на музичних інструментах. Відтак почалися спортивні змагання. Відібрати цих діток, подивитися на них, тренера подивляться і більш на серйозному рівні з ними займатися. До організації такого особливого змагання долучився і обласний центр фізичної культури і спорту людей із інвалідністю. Андрій Чегіль каже, такі заходи влаштовувати надважливо, аби діти могли себе відкривати та реалізовувати. Для нас є таким першим етапом залучення цих людей до активного способу життя, до занять більш уже систематично фізичною культурою, відвідування наших реабілітаційних заходів, які проводяться і в нас в області, і за межами в наших центрах. Ну і само собою в подальшому це спорт високих досягнень, де ці дітки можуть це реалізувати дійсно як особистість. На змаганнях були представлені кілька видів спорту, судили які спеціально запрошені професійні тренери. Це настільний теніс, хлопчики, дівчата, шахи, шахмати, прыжки в довжину з місця і попадання м'ячика в ціль. Тобто ті види, які ці діточки можуть спроможні зробити. Я граю на такому серйозному турнірі перший раз. Я знав, що я програю. Не очікував перемоги, я очікував або програша, або нічий. Підтримала ідею про створення такої спартакіади і місцева влада. Сьогодні ми разом з ними хочемо почувствувати цю їхню атмосферу, в якій вони перебувають щоденно. Ми розуміємо, що велика нагрузка на їхніх батьків. На жаль, не все вдається допомагати їм з точки зору держави і, скажімо, районного бюджету, але все, що ми можемо, ми будемо допомагати. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями, а також грошовими призами. Головна мета таких заходів – підтримувати особливих діток і допомогти їм повірити у себе, кажуть організатори.